Учні другого курсу Хмельницького училища номер 25 декорують хол оздоровчого комплексу «Чайка». Нам запропонували взяти участь в створенні декорування. Це для нас корисно, тому що учні закріпляють набуті навички під час виробничого навчання в навчальному закладі. А тут ми, виходить, практично удосконалюємося. Є вода, є бойлери, тече гаряча вода. Це один із трьох корпусів оздоровчого комплексу «Чайка», де житимуть під час відпочинку діти. До 1 червня сюди за кошти міського бюджету Хмельницького планують закупити 50 нових ліжок та 30 тумб. У Харчоблоці триває ремонт мийного цеху. Тут замінили каналізаційну систему та електропроводку. Поміняли повністю каналізаційну систему в мийному цеху, поміняли водовідведення, водопостачання. І заодно поміняли електрику, тому що плануємо поставити нову посудомийну машину. Саме на ремонт харчоблоку з міського бюджету виділено 140 тисяч гривень. Решта ремонтів ми робимо за кошти, які ми заробили за минулий оздоровчий період. Кажу, треба комплектовувати. Має бути два лома, два багра, два вогнегасника. Я щас пускав, має бути кошма спеціальна проти цієї. Має бути встановлений номер пожежного щита. Це об'єкти з масовим перебуванням людей. Тут є велике скупчення дітей. Переважно ми такі перевірки здійснюємо щорічно. Особлива увага звертається на утримання, кількість шляхів евакуації, утримання систем протипожежного захисту на зазначених об'єктах. Територія велика, 8 гектарів. Прибирати є ще. Три корпуси. 1 червня у «Чайці» відкриють першу зміну. За літо тут оздоровляться та відпочинуть тисяча дітей. 21 день відпочинку у таборі «Чайка», який перебуває в комунальній власності Хмельницької міської ради, цього року коштуватиме 4800 гривень. Це на 500 гривень більше, ніж торік. 350 дітей відпочиватимуть безкоштовно. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних родин. Путівки для них придбали за рахунок коштів міського бюджету. Це більше 6000 дітей, яких би ми хотіли оздоровити. Але, на жаль, табір вміщує в нас всього 1000 дітей, і ми по максимуму намагаємося все зробити. Цього року збільшили на 50 путівок. Табір «Чайка» – один із 10 існуючих оздоровчих дитячих комплексів Хмельниччини, які проінспектує протягом цього тижня робоча група. Її спеціально створили при обласному департаменті освіти. У мене є контролюючим органом, це є швидше дружелюбний візит з наданням рекомендацій. Найбільше зосередити роботу – це навколо харчоблоку необхідно і навколо забезпечення дотримання пожежної безпеки дітей. От, це, власне, йде мова і про просочення будівлі, ну, вже є договір, все має вже заплановані ці роботи. Результати перевірки 10 таборів оприлюднять 23 травня. Юрій Курочка, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.